Привіт! На дворі травень, природа буяє. Зізнаюсь, обожнюю цю пору. Я на дачі, в саду та на городі купа справ. Дачний сезон в самому розпалі. У мене в саду є декілька дорослих яблунь. Ось, до речі, одна із них, я її називаю шишка на лобі. Була історія. Там є ще груші в мене і ось видніється вишенька. Щоб ваш сад щороку квітнув та радував врожаєм, потрібно обов'язково робити весняне підживлення. Цей процес відбувається під час вегетації, тобто протягом травня та червня. Я зазвичай використовую органічні добрива. В даному випадку це перегній, він добре перепрів з черв'ячками, все, що нам потрібно. І розсипаю його у пристовбурному колі і потім перекопую. Якщо у вас немає перегною, використовуйте торф, послід чи компост. Однак з часом я помітив, що тільки органічних добрив для дерев замало. В минулому році я, м'яко кажучи, був незадоволений врожаєм цієї грушки. Хотілося б трішки більше, ніж 5 груш. І в цьому році я вирішив використати інший метод внесення добрив по листу. Він дуже популярний в тусовці садівників. Я буду робити це вперше, хочу бути впевненим, що все вдасться. Тому сюди їде мій хороший знайомий експерт, який на цьому ділі з'їв не одну собаку. Олександр Андрощук власноруч висадив понад 100 тисяч дерев. Саша, привіт. Привіт, радий тебе бачити. Проходь. Ось, власне, ця грушка, про яку я тобі розповідав. І от одразу з першого погляду, що ти можеш про неї сказати? Радий, що ти вже почав задумуватися, в тому числі про підживлення. Якщо розглянути, в якому вона стані, я би сказав, що вона не плодоносить, можливо, із-за того, що вона частину врожаю скиде. Частина закладається, але їй не вистачає сил для того, щоб повністю плід розвився. Пробуємо спасти якомога більше урожаю. Я бачу, що круг тебе обкопаний, можливо, ти вже вносив якісь органічні добрива. Перегній там вже є. Отже, проблема моєї груші – їй бракує сил, щоб виростити усі плоди. Тоді ми ще по листю дамо інші поживні речовини, тому що через листя вони засвоюються значно швидше. І думаю, що в цьому році у тебе буде стільки урожаю, що ти і сам вдосталь не їшся, і навіть пригостиш мене. Але давай спочатку спробуємо, попрацюємо, а потім вже будемо давай говорити приступати. про результат. Для оприскування вам потрібно добриво, вода, оприскувач, інструмент для розмішування та засоби захисту. Тут дуже важливо зробити правильну концентрацію, тому що ми замість, скажімо, якоїсь доброї справи можемо дуже сильно нашкодити рослині. Якщо листя молоденьке, то концентрацію трішки знижуємо, правильно? У нас є 10-літрове відро, і ми просто беремо і наливаємо 50 мл нашого розчину. Тут багато макро-мікроелементів. Перевага цього методу в тому, що це відбувається все набагато швидше. Так, це дуже швидкий спосіб допомогти рослині. Обов'язково подбайте про захист. У вас мають бути рукавички, респіратор, захисні окуляри та плащ. Ну, знаєш, трішки незручно, але заради грушок я готовий на все. Так. Щоб оприскування по листу було максимально ефективним, варто дотримуватися 3 правил. Перше – оприскувати дерево потрібно на відстані не менше 1 метра, інакше можна опекти листя. Друге – добриво має утворювати хмару навколо листя. Розчин не повинен стікати. Це часто залежить від якості оприскувача. Якщо дерево високе і добриво не покриває верхні гілки, не турбуйтесь, рослина самостійно розподілить поживні речовини. Ну, я тобі скажу, я думаю, буде легше. Ти участвував у створенні тих плодів, які будуть гарні, великі, і я думаю, що дуже смачні. Я коли це робив, просто вже уявляв собі, як я підходжу, зриваю грушку і просто кажу, ну так, в нас все вдалося. Клас. Такі от вони зміни на моїй дачі, і вони тільки починаються, тому що ми рухаємось далі, правильно? Ми не будемо зупинятися. Ну, ось така от історія. З прем'єрою. Дякую. Дякую.